Творча робота завжди приносить користь, тому ми вчимося робити багато речей своїми руками. Наприклад, сьогодні діти з числа ВПО навчалися плести крокодила з бісеру разом з керівницею гуртка будинку дитячої та юнацької творчості Оксаною Єнановою. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука проводиться майстер-клас з бісероплетіння. Це плетіння крокодила. Проводить його майстриня будинку дитячої та юнацької творчості Оксана Єнанова, за що ми їй дуже вдячні. Хочемо сказати велике дякую за те, що вона, як і всі інші майстри, які до нас приходять в гості, ділиться з дітьми своїм досвідом і дають їм можливість відволіктися від буденності і всього, що відбувається навколо них. Отримувати новий досвід – найцікавіше. Сяючими очима діти намагалися творити крокодила за інструкцією майстрині. Майстер-клас викликав позитивні емоції у підлітків. Ми сьогодні плели крокодила із бісера. Сам плету із бісера, мені захотілося плести. Спочатку починали з носика, потім глазки, потім ножки, потім туловище і хвостик. Мені дуже подобалось плести, хоч були труднощі, але так прикольно робити було ці лапки і отак от плести. Я ніколи не була, я завжди крестиком плела. Також Кароліна доповнила, що атмосфера в офісі їй дуже подобається, а волонтери стають найкращими друзями. Вони дуже гарні і добрі, вони дуже люблять дітям, мені подобається, що вони всім допомагають і завжди можуть чим-то угостити та завжди вкусняшки ложать. Кожному потрібно допомагати тим, що вмієш та знаєш добре сам. Всю актуальну інформацію про проведення майстер-класів ви можете дізнатися на офіційних сторінках молодіжного парламенту Кременчука. Приєднуйтесь до теплої та домашньої атмосфери. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.